Доброго вечора, шановні друзі, дорогі брати і сестри, і всі, хто тут зібрався. Сьогодні ми розпочинаємо четверте засідання нашого вільного мікрофону, де кожен розповість в поетичній формі про всі свої слабості, любощі і т.д. і т.п. Сьогодні вільний мікрофон особливий тим, що до нас в гості, в рамках спеціального гостя, завітав феноменальний український поет, програмний директор Львівського форуму видавців, учасник гурту «Драм-театр», разом з тим, кого не можна називати, Григорій Самойчук. Давайте йому поаплодуємо. Також сьогодні ми почитаємо в рамках нашої традиції, згадуючи видатних тернопільських письменників. Ми сьогодні зачитаємо вірші Степана Сапаляка, файного чувака, який, попри те, що був у спілці, писав зовсім не так, як всі тернопільські спілчани. Напевно, через те, що жив в Харкові довгий час. І поки всі докурюють свої цигарки, п'ють пиво і займаються сексом, ми розпочинаємо наші читання. Ми з сусідами гралися в пішмурки, аж вклались тотально сховатися в лісі. Ми мерли не без медичної допомоги, якій присвятили вуста, хай і обвітрені, і вологість наших жінок. У вогкості зронених сліз, витримавши стільки пауз, окопи учинялись ріками та каналами, шанці нас споріднювали. Ну що ти забув, ти, різнику у резниці, колінами травмуючи ґрунт, осушивши дюжину дубових діжок кагору, сміх переполовинив з мінором і посеред пантеону віддав духу, духа небого. Вже й вовна думками червона, червова, червива, менестрелі міняють кумати, магніти на мирту, копійчаними ценами та бурченням шлунків, і в товаристві о тому знайдеться хтось мудрий, хто пудрою солі бесідує з сухотним вуганням з пустелі. Геть понад всіма міськими дахами. Парфрази про міграцію душ з ветхих паротяїв в молоді пароплави через голчане вушко тієї, від і до якої всі. І шлях нас трапляв у землях надміру приватних, примружених аметистових котячих очах, тільки тремпіти в Карпатах стирчали, як безконечні шприци з еліксиром цедри елюй екстазу. Ти всотуєш всоте хвостики запахів крізь сапфірове скло густини мурів з води. Гидуючи п'ялою груддю мачухи, стоїш непорушно один. Духу мільйонів ти, янголе нічної ратуші. Зачитував минулого разу, це вірш Отара Довженка. Ми чи знаємо, колись це був сочинив. Побіда діда, моя побіда, і зваба баби – це моя зваба, і розпука внука, і злучки внучки, і жуйка вуйка – це моя жуйка, і граната брата, і піжама мами, і простата тата – моя простата. У неї був брат Єбанат, подруги були хуйові. На батьку чекала тюрма, а мама жила в притоні. У неї був брат Єбанат, і він любив стяти умивальники. Всяка в житті може статись хуйня, якщо ти в душі покажешся ватником. Кожен міг тесати. Дзвоню до друга за Слов'янськом. Він каже, що там все по-панськи, попід роями зелених товстих мух лежить, кривчає руський дух. З наших стін проросли ваші кулі, квіти болів проросли з наших касок, і ми вже не думаємо, ми майже не чуємо посеред пустих дитячих колясок. Сигарета на двох, чашка чаю по колу, та замість будильників виття сирен. Гаряча картоплина з долоні в долоню, і замість чистого неба холодний презент. Нам виросли очі, поглядом можна краяти камінь,
Діплахи мовчки бавляться лізами. Пам'ятаєш тоді з гусла темінь? Під нами лід червонів і ламався поріг. А ми набивали снігом мішки і грілися в храмах. Кулі зусібіч прошили наші долоні і скроні. Пекло прокидається з нами, коли ми спимо. Тепер, як ніколи, довга повільна дорога додому. Заки Янгол широким крилом прикриває шолом. Це буде останній вірш перед нашим другим учасником. Це був написаний вчора. Кому свіжачок, так? Кому вніс? Хто комуніст? Ковбаса з напильником. Посідали терористи на своїм могильнику. Посідали, закурили, випили відерце, прилетіли гвинтокрили, всипали їм перцю. Не будеш ти, клятий вреже, градом нас лякати, козак шаблею розкаже й відріже простату. Ішла вата попід хату, аж пси розпинались, чорти лисі на заваті москалями грались. Не тутешні екофреші, шершнів мед шукали, то так дерли на черешні, щоб гаці наклали. Сидить москаль в купечині, цокає зубами. Не пішли б ви, сучі діти, до курвої мами. Це був поет, автор книжки «Шапа шамана» Барду. Фронтмен гурту «Шапа шамана» Микола Шпатовський. Давайте ще раз попросимо. А наступною на цій умовній сцені свої вірші зачитає Роксолана Петренко. Перший вірш під назвою «Режим сумісності». Така вузька і незалежна, ти її очі почитаєш по губам. Ти візьмеш її руку обережно і лише шкода життя на інстаграм. І серед сотень зірлонинських прелюдій, посеред сотень зім'ятих ковдрових снів, ми все одно шукаємо десь той далекий люди і тих самотніх, величних, спонтанних скрипалів. У передмістях власних лайн ранішніх ілюзій, де кожен сам собі маленький Будда, ти втратив самотою, немов втрачають друзів, безлику гордість, що росте до шахтрипута. І збилася в сум'ятті незалежність, зігравши останні свої прикам, а вилежали ти поруч обережно з контрацептивами на влітних храм. Я читала Маяковського, у тиші надвечірніх вулиць, у товщі стіни, які прогнулись під важким полиць, приплаканих медовим воском. Вона читала про бульвар, про ворій птах, про Русь, осіни, тримаючи руками арманах, де оплаті очі сині, рукав порізав, душок свинця, пера маневри на листах осінніх, і справа тут на москалях і зовсім на російській Римі. В думках нема бар'єрів і умов, писати можна хоч на фінській. Талант не знає розбіжностей між мов, в поезії немає націоналістів. Мов сліпак, від вогнища до вогнища. В душі до тебе я жебрянка. Я прошиваю собі гордощі, ніж полотна у пальці. Я слабак. Картонною коробкою трамваю, що мчить мене на протилежний бік, де дограє місто і все зникає. Зникає десь вогонь і завмирає крик, який так болісно вишкребувала горка. Пластинки Flower of the Week. Для нас стіна. Я навіть безнадійно хвора. В своїх повітряних лінійних перспективах. Я вірю, вірую я не лінива, і поки буду спати ангели та хіб, ми вистрибнемо із робіт своїх сміливок, втячи шестерні з обох боків. І поки догріватиме, що наш маленький плюс, я дрябитиму сверх стіною, я тінні лампи, я нічого не боюсь. І між дверима вже давно зависла, я часу рад, я і ржава кисла. Та поки ти в коробці кам'яного міста, і я навпроти, у трамваї ще зміюсь. Скажи ледь тихо, лиш скажи, не бійся, скажи, що більше я не повернусь. В один з вечорів перемащеним зоряним небом, як зефір шоколадом, я таки скинув цей зашмак від шиї, відірву ланцюгами слів прикуті зав'язці від батареї, переступлю цю межу, як порі чергової палати. До психіатрів не ходять, а одразу беруть жовті карти. Якби десь вночі, як різнизмом почула твій голос, я б позакривала вікна, вимкнула телефон, викинула ключі, вирізала з уяви портрет, яким останнім часом рвала підконулись. Бо уся головна біль, як хмільний синдром. Знаєш, вчора тебе перебила. Твоя витримка і міцність нагадують домашнє вино, а я так і не навчилася вживати цей алкоголь, бо й не вміла.
бо руки тремтять від кави, як це врок, ти сам знаєш чого. Не потрібно учних розмов, нотацій, промов, відвертих фраз, мене влаштовує і тиша. Не треба бурбунського, сухого, мені до смаку і звичайного, бо знаєш, я від тебе пишу. Звичайно години знав важко ночі, волоскові зімкнули уста твої сточі, і хворі клітини ледь чутного серця, ти б'єш кулаками, поки тобі б'ється. В чорнильних акордах чужих анотацій втискаючи рифму в прозорий папір. З-під твого пера витікає Горацій, з-під твоїх очей витікає Панір. З тисячних годин застряли в бурлянці вчорашньою кавою трьох різних націй, п'ятьох чайних плантацій, одної пляшки вина. Із того дешевого, ні, з того розлив. А ще була брашка, шість так штовх пива, один відковтаючи спину сусід, папіросу, вдихавши пронічний бронхіт. І твоя пуста, недотворена нітва. В кутку на запиленій коці. Ти перемальовуєш літери в літри, і змішуєш ними спектр емоцій, які проростають в якомусь тоноці, коли в тобі було ще менше число. В очах яскравіше мішалась палітра, а палиця твоя розтікала веслом. Ти множив на 100 години і море, і аркуші вивані тим же калібром. Але ти не винен, що на твоїй волі у другій частині твоя половина. Твоя друга сутність порапала крило. Твоя друга сутність, як сота година, оскомою мружить запавші зниці, чорнила з пера плете павутину на білому кафелі з північних операцій. Паперу вручить нечутна провина, поки б'ються у грудях серця варіації, від надлишків болю – це ворог інформації. Штрихом проріза – зсередини тіло. Душею і сутністю в формі тротила між п'ятьох різних чашок тайландських плантацій. Ти своїй новій дівці не купиш навіть мешканців, бо жаба надто вдали за зарплату. Я ж не з тих краю, не звикла й мовчати, і тим більше не з тих, які клюють на гаманець шахати. Твою машину все одно колись копне металом, бо ж так повелося, і ніщо не вічне. Любов так само не кінчається добром, її, як не понітас, то виливати річку. Мене ж мінувайман носитиме на руцях, і заплітатиме мені косички, його сталеві нерви не порвуться. Він цеглою, а я по цьому кощічку. Як стомлюся, то висне на плечі, на хлопчики на чемодан, на зварку речі, і знов спокійно виляше, на шиї зріші ноги, а потім скажу, любий, ти сам наростя брої. Дякую. Сергій Сукманюк, учасник літературної студії «Сінгенс», креативний файний хлопака, яким зачитаю свої вірші. У нього дуже красиві і чіткі графічні вірші, так що заходьте в нет, шукайте його до 20-30, дивіться, а да, інформація про мене на правах рекламу. В наступному житті, якби я вірив у реінкарнацію, я обов'язково був би ведмедем, грізлі. Полюбив би рибу, навчився вдовго спати, як годиться кожному кріслі, мав би свою індіанську філософію. Я б спав під відкритим небом і жив би лише рибою, спійманою сьогодні, розореним вуликом чи кущем якихось яєць. Мандрував би горами Аляски, де б не зустрів жодної людини. А коли знайшов би, то цікаво спостерігав за цими невмілими створіннями, не підозрюючи про життя минуле. Я засинав би під полярним сервом. І кожна ніч з гіркою. Моя душа була в комусь тотемом. Дбайливо, наче гербарій, кожен листок поміж окремі аркуші. І в кожному аркуші тільки завзяцу. Вирощую собі маленьке, мудре дерево. Рік за роком обростаючи віковими кільцями, правильні круглої форми. У світі хоча б щось повинне бути правильним, якщо ж сам світ не в силі описати єдиною лаконічною формою, яку можна було б витислювати на зап'ясті. Вкликай свою фрактальну мудрість, постійно збільшуючи масштаб космосу за повіками. Вишукуй у ньому зі збільшуваним склом сліди життя, життя мудрого і свідомого, що залишається єдиним сенсом поміж діаметральної розбіжності і кострокатості пустих, як вакуум фраз. Заплющ очі, закрий рот і вуха. І, будь ласка, не забувай поливати дерево. Зануритися. Десь за тими деревами вже зайшло сонце. Починають цвісти вишні, початок травня, тихо, тихо. І тільки чути, як хрущі б'ються в шибку. Кажу, передавайте привіт Антоновичу. І вимикає світло. Тихо. Дякую. Що зараз хочу до слова запросити не менш креативного, унікального і безбачного чоловіка, автора книжки «21» Василя Колісника. І фікси. Кожен раз, коли ми
Так. Кожен раз, коли Юрко мене так оголошує, мені нічого не залишається, ніж вийти, просто вклонитися і піти, бо все найліпше про тебе сказав. До речі, про книгу «Піксель» в мене є тото найдорожчого місця, два екземпляри, то якщо хтось хоче, я безплатно подарую. Якщо комусь подобається, то зубрівку де продаю. А зараз я прочитаю якісь дуже нові вірші. Не даватиму нікому не даватиму ніколи порад іншим, бо в час, коли потребую допомоги, сам не можу справитись із собою, тому не даватиму порад іншим. Маєш свою голову, а в ній цілий світ. Маєш своє серце, а в ньому любов. Маєш свою силу, і у ній вся ніжність. Маєш свою ненависть, а у ній вся любов. Ти є самодостатнім світом і всіма проблемами, що вирують у ньому. Тож розберись у собі, пізнай себе, відкрий у собі всі далекі галактики, заповни усю порожнечу зірками і світись. Гори, подзвони їй, скажи, що кохаєш, навіть якщо відповість її чоловік, скажи це. Випускай свої мрії з голови, щоб вони ставали реальними, намагайся, бодай би, попробуй зробити оце. Ну а потім порадь мені дещо. Вірш називається «Пухнаста граната». В розірваних, в клапті, земельних окопах покоїться тихо солдатські тіла, а в тому, що зброю відкинув засльозені очі і в руках кошеня. В той час, як навколо єдине залізо, залізо, що забирає у друзів життя, в змозолених навстіж в долонях солдатських спить задоволене кошеня. Та ніби війна і сили на спаді, а він, наче хлопчик маленький, співає навзрив, не ховаючи сліз. Котику сіренький. Зимове підвечір'я загострює зорі, неначе ножі, перепаним снігом танцюють поодинокі бомжі. У синявій хмар золі, розхристаних пальтах до серця, Бог з бородою, мов бомж, тримає і снігом відерця. Великим недоліком маленьких портових містечок є надоушковий скрегі чаяк і вічний запах повітрі солі і риби. В одному із таких мені довелося заночувати. Якби мене спитали, старий, що ти бачив у тому місті? Я би довго розмірковував перед тим, як сказати, що коли падає сонце за обрієм день, коли падає за обрієм день і чайки стихають надвечір, в мені прокидалася ніч. Ми з нею ходили вулицями, минали старих повій, прогущали незнайомців громом. Вона мені розказувала про швидкотлінність нічних почуттів, я ж натомість розказував, звідки я сам, яким це чином задрів у такі місцини, і кажу їй, твоє єство залите у дубових бочках, складена, немов недільна партія у шахи. Як зле, що ми зараз з тобою не в Україні, адже в жовтні там переводять стрілки на годину назад, і ми б тоді мали зайву годину, аж цілу годину. Великим недоліком маленьких людей є віра в пасивну свободу. І якби в мені не прокинулась ніч, не украла б у мене спокій, я б досі вірив у велич людей і стійкість моральних принципів. То що ти бачив у тому місті, старий? Знаєш, все, що ми коли-небудь знаходимо, і все, що бачимо, залишається там, де ми йому зізнаємось в щирості. Дякую. Не потребує ніяких прелюдій. Це Григорій Васильович Семенчук. Поки літак не відпускає трап, поки пілота не попустить драп, ми звідси не поїдемо. Тут добра вентиляція. Тепер ти розумієш нульову доцільність політичних мап, бо революція насправді починається з вібрації, вібрує всюди. В пабах, магазинах і ресторанах. За кого ти не вболівав, Карпати чи Чикаго Булз, що б не любив, коктейлі Молотова чи нітрогліцерину в бананах, я помолюсь за те, щоб далі вібрував твій пульс.
бо кожен може до цих слів прислухатись, танцюючи у барах танго, затягнувши сумно караоке, тримати в руках себе, не збухуватися, коли навколо ніч, зимова й морок, караоке. Кому був винен, урочисто всім прощаю. Гудить мотор, ковтаючи 15 тонн пального, поки літак не відпускає трап, поки пілота теж не відпускає, ми знищимо всі маршрути. Видалимо вологи, бо наше серце, очі, руки діють від вібрації. І поштовхи щораз сильніше в животі. Сади із країни проростають крізь доми і палаци. Цей пульс відчутний навіть для собак, котів. А як же ти? Відштовхнемось від того, що світ тісний, в ньому є Путін, є Меркель, є навіть Обама. Наша весна і монохронні кадровані сни – це просто обман чи звичайна омана. Мені накипіло, крізь ту пустоту я відчуваю навхрест. Попри сильні морози ми переможемо всю цю чорнуху і глупоту. І хай нам несуть лише чорний чай, папіроси. Хай моя мама в чергове увечері помовиться ніби за рідних дітей, хоч всі ми приречені, ненадійні і новоспечені. Господь оберігає нас від біздюрей. Серце тисне, воно революція. В кожному з нас маленький ще. Лиш не забудьте тепло вдягнутися і відчувайте рідне плече. Успішно військами і окишені джинсів ховають ножі, кастети й довгі слова, кілька вбитих полковників, двоє заляканих принців збереглися рубцями і плямами на рукавах. Ці хлопчаки всередині втомились від повсякденних атак, вони кожного вечора дякують мені, що живі. Мовчки охороняли увесь цей сраний бардак у моєму серці і моїй голові. Осінь дає команду розганяти внутрішні протести. Ти в атаку з гумовими кийками і сльозогінним газом у мої внутрішні війська. Не хочуть підіймати цей хрест, не збираються вірити у весь цей абсурд і маразм. Створення світу передбачало дурниці, я нарешті це збагнув, зрозумів і вніс у блокнот. Навіть найвідчайдушні демони і благородні лицарі відмовлялись від пекла і віри, стягів, клеймот, стоять і дивляться на мене, ніби горобчики, опустили світлі голівки, здали ножі, слова і кастети, внутрішні війська мої, маленькі хлопчики і дезертири, що стануть поетами. Минаємо вичу і тушу на замість в дорозі додому. Місцева фонетика вказує, як і коли повертати. Нам посміхаються бармени, мов санітари з дурдому і вічові старші пані на касах у супермаркетах. Грибене все ближче і ближче на нас насувалось, скажу всім відверто і щиро, нас сильно грибло. А в черзі навколо герої народних пісень тусувались, і митник прискіпливо глянув мені у табло. А потім і каже по-польськи, куди ти платувати, і навіщо назад тобі в це по той біччя? Тут все ліберально, під захистом ОБСЄ і НАТО, а там усюди лише середньовіччя. Скажи мені, непокірний мій брате, навіщо вертаєшся в край свій німий? Забув забашляти оренду за хату і квартплату, кредитний підйомний чекає банкір, кровопиця сумний. І тут уся рідна агонія і еклектика на мить пригадалась мені, але зразу пішла. І дай мені митнику всі документики. Прощай, адіос, іншала. Бо там за шлагбаумом рідні кобзарики, вишневий судом біля хати цвіте. Шахтарочка Тані, Гуцулка Оксана просили приїхати в їх СМТ. Поставимо печаточку, друже мій, братику, і наш самохід перетне горизонт вже за мить. Поринемо знову в усю цю українську романтику, допоки вона ще спить. В ліс заїжджає чорний лексус, символ розлуки німої печалі. Що він робитиме в лісі, збиратиме березовий сік, танцюватиме чардаш із лісорубами-заробітчанами? Що в тому лісі? Католицький монастир, рок-н-рольний паб, Міністерство охорони праці. Весна приходить у снах і бере тебе за язик, відповідати не можеш. Суцільна прострація. Йдеш по слідах лексуса, слухаєш голоси, і дика рожа питає, чи все в порядку, ясно, зверховіть, тихо говорить місці. Згадуєш молитви, псалми і колядки, з водійського місця лексусу виходить весна, збирає палички, витягає газети і запалює вогонь. На чобітках її болото, вона весела і сумна, падає мокрий сніг, у неї тече зі скронь, їй це точно не вдасться, навколо сніги і крига, я бачу її сльози,
Ексус сильно засніжений. Вона телефонує ментам і місцевим знайомим барвігам, а флора і фауна її співчуває обіймами ніжними. Весна, як завжди, на крутому чорному кросовері з кузовом універсалу і 5-літровим баком у животі. Вона виїжджає з лісу, звірі сидять у багажнику і на капоті, і місяць виблискує в вікнах під саундтреки котів. Вона дивиться на всі ці сніги, рефлекторно тиснучи газ, зникає за горизонтом, світить неоном, парує теплом вдалечінь. І ти розумієш, що відчуття весни – це просто звичайний спазм, десь усередині тебе, десь уночі. Усе, що могло статися вчора, усе, що могло не статися, забувши про море і гори, Хоч добре, що можемо жити і кохатися. Хоч добре, що вміємо воювати, писати вірші і ходити в кіно, дивитись на місто і відчувати, що світ – це велике вікно. На тебе дивитися, тебе цілувати під телевізійні сюжети з війни, а літо стискає, немов у Лещатах, і сірість дощу розпадається на півтони. А так все нормально. Буяє і квітне, усе, що було, неживе, оживає навкруг. Нарешті моя Україна вагітна, у неї трійнята, отець, син і дух. Вона в нас єдина, струнка і тендітна, а старші братови п'яні і злі. Живе собі добра і багатодітна, і нервує у серцях дебілів, козлів. Тримаємо за руки, щоб чула опору. Вона вам віддячить за це ще не раз. Отак і живемо, пливемо у гору, і Бог допомагає, як дивиться зверху на нас. Внутрішній джихад закінчується внутрішнім Дагестаном або ще якимось терористичним угрупуванням тіла. І коли ніч сідає птах над автобаном, я хапаю ротом кисень. Збігаються мудаки, мудили, збігаються алкоголіки з навколишніх хат, замруги, жінки і діти. Україна – це не Євросоюз, це внутрішній джихад, де на гної гівні проростають квіти. Побачивши тебе, ніби діло грудневе моє серце зупинялося, що півгодини скоро буде весна. Серцево-статева, невеселі коктейлі, ігристі вина, пластиковий посуд. Ми пластикові, накличемо всіх. Дівчата, пацанів, це не люди трилером, скоріше фантастикою. І калина цвістиме, мов крила в спині. Тож якщо я, режисер цього блокбастеру, де актори погані, грають без гонорару, головне не падати і не пропасти, навколо купа халяви і шари. Бо ти приходиш щодня і серце зупиняється, мов коли дивлюся фільми про арабський халіфат. І все забувається, зникає, змивається, Дагестан, Талібан, джихад. І тепер я відчуваю серце кожного, присутнього тут. Доки я можу дивитись на тебе, в мене є парашут. Поки я можу прийти і сказати, ти мені вчора знову наснилася, потім у відповідь щось чекати, мовчки стояти. А серце зупинялося, і не зупинялося. Дякую. Переможець конкурсу «Стоп цензурі». Вірш для Патрика, який зараз там на сході стоїть. Надіюсь, він не п'є. Усе знаєш давно, та не можеш сказати. Опускаються руки і йдеш на дно. Проростає трава і на сході солдати, коли день є біле вино. Проростають весною під шкірою ванною, і слова підходять тобі до горла. Кордони мовчать, як слова у конвертах, тихо птахи співають у горах. Колись усе має закінчитись, але коли весна поглинає, як військомати, ти тільки сьогодні за мене молись, війна перетворює нас на солдатів. Війною ми боремось за спокій і мир, і дивляться на нас небес хоробини. Наш світ сьогодні нагадує цирк, в якому грішники змішались святими. І зорі над нами мовчають, зброя затихла. Серце моє у грудях ще тихо б'ється. Жити – це забувати про дати і числа. Нас береже вночі небесна цариця. Коли сплять на півдні моря і плачуть ліси, коли хочеш жити, наче ще й не жив, і чуєш у снах піські голоси, для весни війни не потрібні мотиви. Колись усе має закінчитись, але коли плачуть з небес душа хрупина, якщо хочеш жити, борись понад усе,
навіть якщо тебе залишають сили. Боїшся сказати все іншій людині, німіни мовчать, як ти не мовчиш, і часом твердіє шкіра і судини в легенях повітря літні гориш. Все, що потрібно людині, людина, все світ поглинає, все і тебе, та б'ється у берег тілом рибина, тіло її в піску без води пусте, і кисень душі і тиша поглинає, небо напів не боїться світу, сава сили і рибалка говорить раї, я виник із тиші і в тишу піду. Тінь моя темна стане біла і зникне, біль потече в серцькі ріки, кров наповнить серпневі вишні, мовчання порушить руки. Все, що я бачив, це вічна робота, все, про що мріє, у нас волосся. Сербії тихо, сьогодні субота, риба б'ється, серце у грудях. Всі ми пливемо по течії в порти, попадаємо в сіті, ломимо мости. Кожен прийшов, щоб колись піти, прошу тебе, говори, не мовчи. Б'ється рибина в холодні порти, б'ється, шукає останні ходи. Роби все, що хочеш, але говори, ковтає повітря, якщо без води. У серпні не стало старого сави, стікає роса і сірих очей в раї, з'явились плоди, стежки на траві, усе його життя – це біль і бої. Проростає життя, як ранкова трава, летять дні, не рахують втрати, не мовши, якщо мучить тебе слова, говори, якщо маєш що сказати. Коли тебе хтось шукає, навчися чекати, бо серед тисячі хвилі хвиля твоя, лис у лісі рахує, нічні зори падає, як тебе хтось чекає кожного дня. Наш життя повільно ділить на дати, нам постійно говорять тисячі слів, лис у лісі знає, як це втрачати, тих, хто залишитись так не зумів. Найгідніше те, що ми вміємо звикати поміж листя дерев, темних лісів, лист поставить останні крапки у листі, що на гілі недавно висів. Знаю, дівчина, чекаєш новин від нього, і минуле тебе вже не відпускає, лист не прийде тобі сьогодні, ліс родовго ніколи не стане раєм, бо коли у тебе немає ні слова і нічого, і ти майже мовчиш і не віриш у сни. Весна – це насіння у грудях, що має повільно колись прорости. Ніч розлилася від болю і спогадів. Вона жадно ковтає повітря, як риба. Знає, що не буде такою, як вчора, травень для неї долю вибрав. Ця зима і спогади сильно змінила. Ця зима залишила свої пам'яті. Легені у ній, як білі вітрила, і сліди за спиною майже стерті. Вона знає усіх тих, що зрадили, в ній слова цвітуть, як травневі акації. Її під вечір залишають сили, і наша своя, але між чужими. В її серці темно, як після затемнення, до неї сни прилітають, як птахи. Вона знає усі пункти відправлення, але більше не хоче нікого втрачати. Вона – це все, що є зараз у мене. Я не знаю, де ми будемо, яким станемо. Дерева повільно, весна вкриває зелене, на сході й півдні поранені травнем. Весна – це коли відчуваєш себе полоненим, тебе поглинають новини із півдня. Цей травень не зможе ніхто зупинити, він візьме валізом і тихо піде. Пав птах на мапу, янголи ходять в білих халатах, палять в палатах, плачуть у простір, у грудях постріл. Вимкнув радари, доля осліпла, вмерла в датах. Сумом апостол пише про птаха, пише про втрати. Час спинився у хмарах, на сході сонячний спалах. Біль проростає, біль наростає, бо поранене небо. Смерть підкалася в звір, діти спокійно спали. Де їх світлі душі сьогодні? Скажіть, хто-небудь. Плачуть свічки, сльози з'явились на квітах і травах, мертві надією стали птахами і полетіли без бою. Зникли світлі вечірні, небесні яскраві заграві. Хочу вірити, що я сплю, але все марно, дихаю війною. Летять птахи по небу і плачуть на землю дощами, що змивають на наших вокзалах сліди війни сходу. Моє покоління вже має від часу і пострілів шрами, нам, як пішаками, не дали партії шахів ходять.
і хочеться миру та передають невтішні новини. Смерть веде свій сік і на сході вмирають, знову не ті. Снайпер стріляє, куля підло входить в спину, зникають птахи поміж хмар на пораненій висоті. Запрошую до вільного мікрофона дівчинку, яка колись, якщо вже встигне таке написати за якихось років 5 книжку, то видасть її або «Мерідіан Чернобіс», або «Виданий свій крок» Юлії Іванчук. Вітер поніс наші тіні на південь. Пів день, пів ніч, пів вечір. До речі, в горі повітря чистіше. Більше місця, менше транспорту, більше місяця, а місця достатньо. І вимір проходить у південь. А ми все летіли на південь. І так пів ніч, пів ранок, пів вечір. До речі, вгорі ми навчилися слухати. Вуха ловили імпульси, плюси та мінуси в межах градації. На практиці мінус плюс мінус дорівнює плюс, а насправді вгорі без математики. І вимір проходить у південь. А ми залетіли на південь. До речі, спинялись напитися опадів. Та місцями відсутність спраги, місцями відсутність опадів, місцями місяць, а місця достатньо, і вимір проходить у південь. А ми все летіли на південь. Та раптом злякалися темряви, бо навіть вгорі відчували приземленість. У нього в очах загоряються зорі, відбитки пожарів цілують обличчя, у нього в руках металеві підпори. Сьогодні він знову когось скалічить. У небі стовпи із чорного диму, планети по черзі зміщають орбіти, хтось на багатях палить резину, хтось на колінах складає обіти. У нього в очах загоряються зорі, відбитки пожарищ цілують обличчя, у нього в руках металеві підпори, сьогодні він знову когось скалічить. У нього в колінах тремтять суглоби, його мозолі набирають вологу. Шолом безперервно сповзає на лоба, з лівого боку гукають підмогу. У нього в очах загоряються зорі, відбитки пожежі цілують обличчя. У нього в руках металеві підпори, сьогодні він знову когось скалічить. В його голові пульсують вулкани. Рубцьовані шрами складаються в карту, бинтом притискає загноєну рану, передова вже готова до старту. У нього в очах загоряються зорі, відбитки пожарищ цілують обличчя, у нього в руках металеві підпори, сьогодні він знову когось скалічить. У нього у грудях вже серця немає, по вістрі леза не страшно ходити. Він між братами вже вкотре вмирає і вже вкотре продовжує жити. Це, власне, після ситуації з воєнним, який був зведений на території України, знову ж таки, щоб народилося таке не зовсім доведене і римоване. За Україну загинув луганчанин чеченського походження з батальйону «Айдари». Радар визначили наземні об'єкти. Об'єктиви ж ці зміщення не сягнули неба. Неба багато загинуло. 295 членів екіпажу в малазійському аероплані планували чи не планували, чи випадково. Впливові чи не впливові летіли літаком, летів літак, так, летів, так. 295 пасажирів. 295 пасажирів. 295, 85 малих просились на руки. Звуки сповіщали про турбулентність. Турбіни гуділи, скрипіли крила. 85 малих просились на руки.
85 малих просились на плечі, вечір ще не настав, так навіщо їм крила назовні, дайте їм плечі. Вечір їх не застав, зламалися плечі, тріщали ребра, валізи ламали пароні, кволі й некволі, дужі й недужі, старі, молоді і малеча. Десь не зовсім підвечір згаснув останній світанок, танок з диму та смерті, десь під Донецьком. Дякую. Наступний учасник з дуже мелодійною, хорошою, теплою, жорсткою, цікавою лірикою. Але якщо проти його лірики щось скажеш, то я думаю, не зможе виробити. Олег Підвигорний. Завтра тут буде тісніше, ніж сьогодні. Повітря загусне і дихати буде нічим. Коли усвідомиш, що віддав лише ніч тим, кому віддати сотні. Пам'ять не в'яне, а більше обрізається в небо. Об'єктив пам'ятає кожне подерте фото, щирим очам ти чинив божевільний спротив, кохаючи тих, що мало в серці черв. А вони усміхались, сильніше тиснули наш лад. Серце твоє, сонце твоє ховало собі до кишень, обертаючи в темінь твій найсвітліший день, залишаючи душу на розтерзання псам. А бігти від цього часом зітреться взуття. Повітря загусне і дихати буде нічим, коли усвідомиш, що віддавав лише ніч тим, кому міг віддати життя.